Картина дня спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Києва і телеканалу Київ. Мене звати Сергій Наретін, Традиційно у цій порі ми підбиваємо підсумки, змальовуючи ту саму картину дня, а сьогодні ще й п'ятниця. Тому будемо, як то кажуть, малювати за весь тиждень. І сьогодні знову в мене в гостях Сергій Харинович, журналіст, громадський діяч, і разом з ним ми упродовж наступних. Двох годин, одну годину на телебаченні, одну годину на радіо, будемо говорити власне про те, що нас спіткало за весь тиждень. А хотів би я почати трошки з іншого. От сьогодні Збройні сили України за повідомленням рідного Міноборони сказали, що мають на озброєнні понад два десятки реактивних систем залпового вогню Хаймерси, М 270 і Марси. Усі вони не ушкоджені, всі працюють, і власне все дуже добре. От, принаймні, це наша відповідь тим, хто каже, що там Кацапи трощать наші Хаймарси, вже нічого там не закінчили, вже нічого не залишилось. І тому ось, мовляв, там хвальна американська зброя. Отой їхній чувак по фамілії Канашенков. У них є такий прямо мемний, мемний для нас став персонаж Канашенков, який щодня знищує українську авіацію в ноль, ну просто в ноль. І от він щодня от. Розказує, скільки вони хаймерсів знищили. Але знаєш, коли ну, слухаєш цього Канашенкова, то так диво дивуєшся, звідки взагалі от, нього такі фантазії. А потім в новинах ти е, е, шукаєш там, ну, скролиш стрічку і знаходиш новину, що Російська Федерація е, от, заключила якісь величезні е, торгові е, угоди з Афганістаном. І думаєш, а що Афганістан може Росії продавати? Всі прекрасно знають, що найбільше, от, чим знаменитий Афганістан, це плантаціями опійного маку. І коли от ці дві новини, от, бред цього товариша в воєнній формі, і оця новина, що Росія з Афганістаном тепер дуже-дуже будуть торгувати між собою, ти розумієш, що, в принципі, а якщо так, ну, в принципі, так, да, може бути. Тобто з Південної Америки кокс возити вже тяжко, у них літаки там не взлітають. Да? У них же там проблема, бо їхні літаки, які вони, навіть ті, які вони кажуть, що це русські самоліти, це ми їх виробляємо, Виявляється, що вони там ну, практично більше, більша е, половина тих деталей, з яких вони складаються, вони не, не рускі. Mm. Там хто завгодно їм постачається запчастини. І зараз, коли санкції, е, ну, Такі от. Ну, Хороші, вони ж благодатні санкції, Вони ж казали, що санкції нам не поміха. І от ці санкції діють. І виходить, що от ці ісконно-русські літаки все менше і менше можуть літати, бо запчастей нема. І, не... і щоб один літак запустити, два треба розібрати на запчасті. Ну як у нас там машини розбирають да? розборки літаків. І... і ти розумієш, що з Південної Америки Кокс вже вести нерентабельно. А от е, опівні плантації Афганістану постачають, і воно, напевно, вштирює там от посильніше, ніж Кокс. І от цей от Канашенко і вся ота братія їхня, яка обслуговує пуйла е, медійно, видно, що вони з коксу перейшли на героїн, тому що їх так от просто накриває, от, не по-дитячому. І все сходиться, все нормально. От... Я не випадково цю новину власне, прочитав. Тут ще цікаво, теж, теж дві новини поєднуються в одну. От Сьогодні пролунали вибухи в окупованому Херсоні. Росіяни вже встигли заявити традиційно, що працює їхнє ППО, але місцеві телеграм-канали публікують відео нових ударів по Антонівському мосту. От вчора ми тільки про це говорили. І от чудодійні Хаймерси. Повільно, але роблять свою справу. Хоча там теж є, до речі, нам уже прилетіло в, в коментарях під е, вчорашньою програмою, де ми обговорювали, що Антонівський міст він тепер став як друшляк, та, там такий вкритий дірочками. Ось, але прилетіло в коментарях е, наступна звістка, що власне окупанти намагаються його латати е, залізними такими якимись там щитами, тобто вони його покривають, і по ньому теоретично можна їздити. Да, зщитами вони його давно намагаються ремонтувати. Але якщо вірити українським експертам по мостобудівництву, будівництву, да. то навіть оці щити, тобто ці щити закривають дирку, але вони не е, дають власне змоги важкому транспорту проїжджати оцим мостовим полотном. Перший раз про це мова зайшла в той момент, коли. Оприлюднили фото і інформацію про те, що не просто дирку в мості зробили, а порушені, порушена конструкція мосту, тобто оті там, всередині е цього полотна йдуть такі от, ніби от, величезні, величезні такі, троси, канати. Mm -hmm. І от власне вся ця дорога вона ніби mm -hmm. на них тримається. І от, коли деякими вже от, е вибухами пошкодили оці троси, то вже пішла мова про те, що ну, великотонажний транспорт не зможе їхати, тому що ну, міст не витримає. Тобто ти дирку залатав, кинув там оцей лист заліза. Да, туди колесо не провалиться. Але питання: от сам прольот мостовий, він вже не має тої сили за рахунок того, що ну, а ці троси, я так розумію, що не так просто міняти, ну, тим паче, коли його постійно обстрілюють. Саме тому росіяни наводять купу тих переправ, вони намагаються там. Якимось човниками, спеціальним транспортом перевозити. І, ну, знову ж таки, ті наші експерти, які говорять, що все, їм там вже хана, а десь на тому тижні вже, за словами наших позитивних блогерів, російські командування, все з Херсону втекло, всі там з Херсону військові залишилось тільки там кілька бурятів. В да, що з там тікаєте, Так, це, це абсолютно неправда. Ну, тому що у мене є там кілька знайомих, які зараз живуть в Херсоні. Вони час від часу з'являються в мережі. І вони пишуть, що росіяни абсолютно спокійно себе почувають в Херсоні. Тобто нікуди не пропали з вулиць ні військові, ні якісь там роботи, які вони роблять, вішаючи свої триколори і так далі. Все абсолютно спокійно, ніякої паніки нема, ніякої істерики у Кацапів в Херсоні нема. Вони собі так ведуть, ніби вони вже реально цей Херсон ну, от, завоювали раз і назавжди. Тому не треба себе от, ну, кожен раз ну, перетішувати. От. Це, це теж не дуже добре, от, коли в тебе рожеві окуляри, в тебе війна, а в тебе рожеві окуляри. Ні, не так все просто. З Херсона їх буде викурити максимально важко, тому що крім у тих мостів, якими які ми тішимося, вони вже туди навезли стільки всякого гавна, і вони там з, з, укріпилися лінії оборони, зробили настільки потужні, що нам їх звідти викурювати і викурювати. Це знаєш, кожен раз, от коли я читаю, що орки укріпилися в Херсоні неймовірно добре, і згадуєш, оскільки часу їм. Й... Ну, вони реально за кілька місяців так укріпилися, що ми тепер, от непонятно, як їх звідти викурювати. У нас просто надія на те, що коли дійде до, до наступу на Херсон, що ми просто відріжемо повністю їм постачання і фактично е ну, закриємо їх в Херсоні як в оточенні. Тому що інакшого виходу немає. Вони там нарили стільки от укріплень. Налили бетону і так далі. Тобто, це наші самі військові кажуть, що вони дуже добре укріпились там ешелору, як воно називається? Ешелна Ешелон... ешелонована, ешелонована, да. ешелонована да, от, оборона. Тобто, що там є три лінії оборони і вони нарили це за кілька місяців. Ну і звісно, у мене як у ну, там, людини тверезомислючої, і постає питання: а ми що за, за півроку три лінії оборони там не, не построїли? За півроку до вторгнення да. до 24 лютого? Ну. Знаєш, питання, як це, це, казав, знову рубрика Складні питання". як казав митець, питання ці е, замахують вже. І, е, ну, але то, що їх ці мости досаждають, і ми реально їм робимо больно, свідчить власне той факт, що вони страшенно почали тиснути на Миколаївському напрямку. І військові кажуть, що мета одна. Ну, тобто, це ясно, що там не захоплення Миколаєва, там, як, як росіяни глобально говорять, у них є локальна абсолютно мета відсунути лінію фронту чим ближче до Миколаєва, щоб Хаймерси не доставали до мостів. Ну, тобто, от, це свідчить про те, що ці Хаймерси, які валять по їхніх мостах, страшенно їх е дратують. Значить все добре. Ще одна от новина, оскільки ми вже заговорили про окуповані території, росіяни шантажем змушують батьків на нещодавно окупованих ними територіях відправляти дітей у захоплені і русифіковані школи. І вже міністерство закордонних справ України закликало міжнародну організацію ЮНЕСКО втрутити цю ситуацію. Я трішечки зацитую речника МЗС Олега Ніколенка. Він сказав наступне, що на тлі спротиву місцевого населення Росія погрожує батькам на Херсонщині і Запоріжжі відправляти їхніх дітей в інтернати, якщо ті не запишуть їх у захоплені росіянами школи. Тобто Москва використовує освіту як засіб гноблення. Отака от такі от тривожні тривожна інформація зараз пролунала від речника міністерства закордонних справ. Це ж не, не тільки вчителів. У нас є інформація про... Те, що росіяни просто кудись зникають директора шкіл на окупованих територіях, от в Херсоні, чи в Херсонській області, десь там під Херсоном, загалом уже двоє директорів шкіл, які не погодились на співпрацю, от вони кудись зникли. Тобто їх прийшли російські військові, їх кудись забрали і все. І про їхню долю невідомо. Тобто це не тільки вони дітей і батьків шантажують, вони шантажують вчителів. Якась частина вчителів погодилась, дуже тішить, що цих вчителів реально небагато. Але ця історія от, чергово ілюструє знаєш, поведінку Кацапні на противагу нашій толерантності там, в тій самій освіті. Скільки років Україна незалежна, скільки років вже йде війна. А, а у нас от е, досі Лев Толстой в школьній програмі, грубо кажучи, і, і там величезний відсоток е, ну, вчителя там російською ведуть свої предмети, є російські школи і так далі. Так, да, воно все ніби там, типу, все правильно, там, ну, ніби як е, так, от. Е, ну, е, по-чолов'ячески, що називається, там що є люди російськомовні, вони хочуть вчитися російською. але росіяни, бачиш, вони, от, вони не цікавляться думкою там, людей, якою мовою вони хочуть вчитися, чи взагалі вони хочуть вчитися от, по їхній програмі і так далі. Це просто все от під дулом автоматів заганяється, бо 1 вересня скоро їм треба показати, що вони. Я навіть не знаю, кому їм треба показати. Самим собі просто це таке самонавіювання. Самим собі показати, що, що в тих містах, які ми захопили, що от все нормально, йде нормальне життя, що от ми тут такі, от, хазяєва, всюди триколори повісили, школи відкрили. Все нормально, живіть нормальним життям, що вам не вистачає. Найбільший, ну це говорять всі там експерти, і говорять там, в тому числі, оці всі э, росія, росіянські там ліберальні журналісти. Що перше і напевно найголовніше, що от росіян спіткало, вони не чекали того, що їх тут не чекають. Да? такий каламбур. Вони свято вірили, що буде як в Криму, що їх вийдуть зустрічати от бабки пенсійного віку з караваями на вишитих рушниках. Будуть е, вийдуть дядьки українці в шароварах перед русскими колонами, будуть танцювати, е, а дівчатки з букетиками цвітів тягнутися до них Іваном на танки давати квіти. А воно не так. Так воно і в Чехії в 68-му році було не так. Так. Да. Їх ніхто там не чекав. Їх ніде ніхто не чекав. Ні в Чехії, ні в Мадярів, ні в Афганістані. От. Е, там, наприклад, от мене от Мадяри, наприклад, дивують. Да? От, ну, от наскільки наскільки говорять в українському суспільстві зараз йде мова, що от, ну, ми ніколи не простимо русських. Це от. Але я дивлюсь на Мадяр. І Мадяри дуже швидко простили руских. Вони забули о тих своїх. Ну, рідних своїх співгромадян, яких рускі танки давили гусеняцями, розмазували там по, по Брущатки. Дуже швиденько все забулося. А це не так давно було. Ну, В принципі. А мадяри зараз такі там, причому вони члени ЄС і, і там... чуть не адвокати Путіна, от, персональні такі. Адвокати диявола так, так. Я все сказати. Адвокати диявола. При тому, що той диявол не так давно, тобто. Це не, не там не 10 поколінь тому, це не якісь там, типу, 17 століття, так Та, коли це було. Ні, це було недавно. Це там ну, твоїх батьків, твого там діда з бабою убивали руски. А ти тепер, типу, що газу так от, ну так не можеш прожити без газу. Тобто, питання там, настільки, що я готовий продати все за якийсь там ну, умовний комфорт, ну, у випадку Мадяр. От нам нам от дуже важливо. Постійно от нагадувати. ну от я, Це вже такі теж, знаєш, я вже так забігаю трохи наперед, але це треба пам'ятати, вже і постійно нагадувати майбутнім поколінням на рівні там шкільної програми. Тому що дуже швидко забувається. Подивись, що зараз вже от там з офіційного медійного контексту вже от зникли е, всі оці звірства росіян. Тобто. Така була хвиля такий сплеск після Бучі Ірпіня, коли от, ну, це все попало е, в об'єктиви камер. Всі ці вбиті люди, всі ці історії е, з замученими людьми, з тими трупами в підвалах, зґвалтовані жінки, діти зґвалтовані. Тобто, у нас ну, ми сивіли просто на очах. Потім от, е, виникла та історія з омбудсменом Денісовою. Її так прибрали? Прибрали Денісову, і вся от, ну, загалом, оця тема російських звірств, вона зникла. Я страшенно боюся того моменту, коли ми звільнимо Маріуполь, що нам відкриється. Та там уже все підчистили. Там нічого не відкриється. Ну куди, ну знаєш, підчистили, вони ж не, ну, вони не, не мають якихось там. Волшебних літаючих таріалок, які прилетять і, і, і в ноль асонізують. Всі ті е, братські могили і так далі, воно все буде досліджене. І, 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 ну, Історії людей, які там залишились в місті, і це все пережили, воно все вильється в, в, в загальний доступ. І це буде, я думаю, що ще страшніше, ніж те, що ми почули. Але от я дуже боюся за, за цю історію, щоб, щоб ми це не забули, щоб не вийшло і комадяр, що через якихось там 50-70 років. Це, це було колись. А зараз будемо давайте дружити і ходити на концерти якогось там новітнього Філіпа Кіркорова в Палац Україна. Тому що ми вже все забули. От цього не можна допустити. Я чомусь згадав, як були розстріли польських офіцерів да. під час Другої світової, там, в Катині, да, так? Катинь, Так, да. да. І німці, коли в 40 Здається, чи другому, чи третьому році власне відкрило це поховання? А там були там десятки тисяч, здається, загиблих. Бо є ж свідчення, що в радянських офіцерів, які розстрілювали по, поляків, у них там навіть револьвери ці димилися і не спрацьовували, тобто виходили з ладу. Да, да, це вбивство. Да, було. І німці, коли відкрили, то вони не, не захотіли на себе брати, як то кажуть, вину за убієнних солдат. Тому у них там і своєї вини вистачало за, за звірства в часи Другої світової. Але, але тут от. Це, це вже радянські війська. І радянсь, і... — Ну русські весь час спихувалися на німців. Так, так. — Весь час, тобто всю, всю, всю історію, всю от, дорогу поки існував радянський. І, і тривалий час це не було відомо. Тривалий час це Офіці... все замочило. офіційно так. це все от було списано на, на звірства німецько-фашистських загарбників. Така от неприємна історія. Я знаю, що ще в цьому контексті ми заговорили про дітей на окупованих територіях, і я не можу не згадати на цьому тижні. Мене вразив пост головного редактора видання Лівий Берег Олега Базар. Він написав про те, що. Тисячі українських дітей примусово вивезли в Росію, і зараз їх віддають на усиновлення убивцям українців. І при так званому усиновленні, згідно російського законодавства, дитині можна змінити ім'я, прізвище, дату народження, і навіть записати в новому свідоцтві про народження нових батьків. І тут от він прикріпив цей скріншот. Теж жахливий просто скріншот з російського сайту про те, що малиші з Маріуполя іщуть нові сім'ї. Так пишеться на цьому сайті. Болі тисячі малишей із освобожденого Маріуполя вже знайшли нові сім'ї в Тюмені, Іркутське, Кемерово, Волтайському краї, і ще 300 малишей знаходяться на временному содержанні. Тобто малиші, знаєш, як якісь там цуценята так пишуть зазвичай, що от там в такому-то питомнику знаєш, так. скільки тут цуценят шукають своїх господарів. Ну, просто ну, цинізм, і, і, і в мене навіть немає слів, коли я вперше прочитав це повідомлення, от, це цинізм вищої, вищого ступеня. Це теж штука, якою після війни знаєш, треба, що називається, офіційній владі не забути. Називаємо це так зайнятися. Тому що ну, росіяни вони імперці, вони і вони чітко розуміють, що у них є проблеми з людським ресурсом. І Україна фактично. Там, всі роки от, окупації, всі там, 300 років нашої дружби з росіянами вона поповнювала їхній генофонд. Тобто тут немає ніякої таємниці, коли ти там попадаєш кудись особливо. Туди Урал, в ті, там, скажем, там, міста е, нафтового поясу, от ті всі Тюмені і туди далі. Ну, там такі є міста, де реально там 50 на 50 українці і інші народи. Це ще з радянських часів, коли наші їхали туди на заробітки, бо е, ну, люди, які працювали на цих нафтових виробництвах получали величезні гроші, плюс там їм Совок давав квартири, ну, нормальна життя, типу. Денег дофіга, от тобі житло, все от, красиво. І, і ми бачимо навіть по тому 에... загиблі, полонені, військові якісь там чини російські. Який там відсоток українських прізвищ? Ти ж, ну, прізвище, воно ж ти розумієш, де Іванов, а де реально якісь Підіпригора. І ти розумієш, що піді Пригора ніяк не може бути корінним мешканцем Тюмені. Ну, хоч ти кілок на голові тиши. І то от, наша біда в тому, що ми реально от, ну, підпитували і е, ми за них не боролися ніколи. Тобто, за, за українців в Росії росіяни, по-перше, не давали. Тобто, там ні українських шкіл, там одна була бібліотека, яку вони там з помпою закрили кілька років тому. Не було. Вони вимагають русський язик в Україні. Ми там, типа, за русский язик реально прийшли воювати. Товариші, у вас величезний відсоток українців, скільки у вас українських школ, скільки у вас якихось там от там, товариств української мови і так далі. Скільки? Зіро, ноль. Вони то все, от, до себе захавали, перемололи і сформували русських імперців, ну з українськими прізвищами. І ці люди абсолютно. Ну, Не маючи ніякого от, зазрення, ніяких там мук совісті, йдуть і вбивають. Да? Я впевнений, що ці люди знають, що да, там моя прабаба от тут з під Чернігу, а я сюди на танку приїхав. І от поки ми якраз говорили з тобою. Прилетіло в Даріївський міст. Принаймні з'явилася звістка про те, що це теж на Херсонщині міст знаходиться. Власне ракетно-артилерійським підрозділом продовжено виконання вогневих задам, в тому числі із забезпечення контролю над Даріївським мостом. Його експлуатація на даний момент зупинена. Про це йдеться в повідомленні оперативного командування Південь. Ось так ось. Тобто два мости Антонівський і Дар'ївський, які там знаходяться ну не на такій ж і великій відстані, трішечки пошкоджені. Ну, у нас немає, я ж кажу, ми вже говорили вже про те, що росіяни окопалися, зробили там лінію оборони, це у нас ну, єдино правильний вихід. Зараз, виходить, у нас. Правильна тактика, ми не даємо їм укріплюватись, підвозити туди боєкомплекти і все оснащення. І це знову ж таки на майбутнє, коли почнуться бойові дії, то їм не буде чим воювати. І це збереже життя українських солдат. Це от абсолютно правильно і єдино, напевно, в цій ситуації е, ну правильна тактика, просто нищити. І ми повинні Херсон відбити. Я ж кажу. Я не перестаю повторювати. Це буде для них от, як перелом хребта. Тобто, от, це єдиний у них такий, от глобально тотальний успіх. Це от взя во взяття Херсона. Це у них такий, от, ну. Мега-успіх в цій їхній військовій право. Єдиний обласний центр так. вони взяли. Якщо ми їх звідти викинемо, то вийде, що ну, всі оті майже 50 тисяч чорних мішків, які поїхали назад в Росії, ну, зря. До наших реалій давай перенесемося. От сьогодні група депутатів, точніше, не сьогодні, 24 серпня, два дні тому, група депутатів зареєструвала в Верховній Раді проєкт постанови про... Припинення повноважень усіх парламентарів від партії Опозиційна Платформа за життя. Авторами цієї постанови виступили троє депутатів від Європейської солідарності і один зі Слуги народу. От власне в цій постанові вони пропонують достроково припинити ці повноваження депутатів від так званої ОПЗЖ, адже ці нардепи вийшли зі складу депутатської фракції вказаної партії. А деякі взагалі виїхали за кордон. Ну і ми знаємо, що одного з депутатів ЄТПЗЖ вже позбавили мандату. Це держзрадник Ілля Ківа, який підтримав російське вторгнення в Україну. Ось, ну тепер, нарешті, дійшла черга до інших. Не пройшло і півроку, як то кажуть. Ілля Ківа такий насправді дивний персонаж. Ми ж пам'ятаємо, як він у 2014 році рядився в патріота, фоткався з. З автоматами на, ніби на передовій, і, і там от був проукраїнський, а потім раптом десь, видно, по якомусь там будівельному майданчику ходив, йому там цегла на голову впала, бо Чи там він надихався парів жомової ями. І раптом людина от стала ярим путіністом. І... Ну, тут... Знесло тут, дах. Тут, тут питання, може, от та справка. Що йому колись там. Псих е, лікарні здається. Да, в, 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 Пол, в Полтаві yeah. видали, може, то правда. Ну, і тут у мене е, черговий раз піднімається питання. А наших депутатів хтось взагалі перевіряє на е, психічне здоров'я? Ну, На адекватність. В сучасні... Може, ми неприємні новини, мати, якщо почне перевіряти. Так, да, В сучасній от, е, Україні. Вибори, от особливо останні вибори в Верховну Раду, показали, що можна, можна було чучело на палки вибрати в депутати. І люди би проголосували. Головне, щоб от там було от «Зе, Слуга народу і далі хоч за цей стаканчик з кавою. І він би сидів, стаканчик з кавою, там от, він не голосувати не зміг. На, на депутат. За нього там би збоку тиснули, ми ж а, бачили. Все нормально. А зарплату от, хто отримав би? Стаканчик, ну, да, всередину би складали, стаканчик з зарплатою депутатською. І от оцей момент, коли можна було депутатом, ну, що, в принципі, і сталося, ми бачимо там, ну, мега цікавих персонажів в депутатському корпусі. По ідеї, це мала бути б еліта країни. Це люди делегують, ну, ніби, знаєш, як там. Курултай, старійшини, самі мудрі люди країни мали би збиратися там в Верховній Раді. Це в теорії. Ну, в теорії, так. Да. Мали би збиратися і е, вершити там судьби країни. А в результаті, от я ж кажу, от, просто Ілія Ківа. Просто іля Ківа. От, зокрема. І мені здається, що от, треба якось все-таки е, мати якісь е, бар'єри. Які має людина пройти, щоб стати депутатом? Тобто, це повинно там не знаю, певна освіта, напевно, там знання української мови обов'язково. Ну, і як показав до свідків, все-таки психіатра треба пройти, молоточком по колінках постукати, подивитися, чи він часом десь не числиться в якомусь е психдиспансері. Чи часом він не отримує галоперидол щомісяця у свого лікаря-психіатра, а він зібрався закони для е, всієї держави писати. Ну, мені здається, що це от, е, з, з рівня от, жартів, хіхань на наприклад, Ківи, показало, що це не хіханькі і не хахенькі, що ми от, можемо отримати, якщо от, далі будуть вибори йти. От, Виключно в такому ключі, який то ми скоро шезофреніків будемо мати в Верховній Раді. Ну, реально, Ну, вибори виборами. Тут питання трошки в іншому. от Ми знали всі, ну ми мається на ну, увазі. Ми з тобою, там притомні люди, які всі стежать. Ми знали всі, що ПЗЖ це як п'ята колона якась. Да. В принципі, в усі часи там. Раніше вона просто називалася партією регіонів, та ось свого часу там. Здається, після 2014 року да, фракції комуністів, партії комуністів нарешті, припинили діяльність офіційно. І Тому нічого, що... не да, нічого не сталося. Нічого не сталося, по-перше. По-друге, за всі ті там, скільки 70 років правління цієї партії, вона неодноразово довела, що для неї там, знищення там, багатьох людей це отак, от як, от, як ми з тобою зараз просто в облески зробимо і все. Тобто це розпливнути, в принципі. Да? Грубо кажучи, партія ОПЗЖ, а перед нею партія регіонів це приблизно одного поля ягоди. Але коли почали говорити про це у березні, мовляв, давайте щось робити з цими депутатами і партією, почали всі парламентарі казати: ну ми ж демократична країна, ми ж демократична. Ми ж не можемо так просто взяти і. Заборонити. Ну, от, от народ вже на виборах, потім вже зробить свій виснов. Да? От пройшло півроку, нарешті зареєстрували Знаєш, постанову. То, то, то от, ну, для недалеких людей все треба пояснювати на пальцях. Знаєш, ОПЗШ і Московський патріархат, ну, це як ракова пухлина в організмі. Ну, десь так. Знаєш, і так. нормальний лікар, він вирізає пухлину, призначає там опромінення, хіміотерапію. Ну, Складне лікування для того, щоб людина вижила, щоб організм вижив. Це демократично? Але це от, ну, не демократично, якщо е, ну, ми говоримо з точки зору там, от, е, клітин раку. Вони теж мають, вони теж хочуть жити. Вони теж ну, от, там, живі організми, е, ці клітини раку. І чому не дати їм жити в організмі? Та тому, що вони організм убивають. В тебе з двох одно. Або ти умреш від раку, або ти е, знищиш е, цю Ракову пухлину. Про що може мова йти? Ми дивимося зараз на, о, о, днями о, на цю хресну ходу, яка там з Хмельницька в Тернопіль е, шуруїв почаїв? П'ять тисяч людей. Це, це що взагалі? В країні йде війна? Це що взагалі от, відбувається в країні? Чому? Хто дозволив? Та ні, ніхто не дозволив, вони самі, по-перше, самоорганізували. Так, да, звісно. Я вот, ну, а. я свято вірю в те, що п'ять тисяч лбів самоорганізувалося. А тепер тут важливий нюанс. Я читав про це там думки деяких експертів, які кажуть, що от не дай Бог з ними тепер щось трапиться, то кацапи це все будуть транслювати по своїх теліках і будуть казати. А дивіться, я в дивіться мав, що нацисти. Там в дупі я мав те, що Кацапи, мене хвилює інше питання, що можна зібрати п'ять штук людей. А влада розводить руками. Тобто тебе на вулиці е, поліцай має право зупинити, перевірити твої документи, да? а от і де от оця, зібралася оця колона? Ніхто от не, не удосудився. Вони ж не зразу раз і п'ять тисяч зібралися. Вони ж збиралися. Що робила в цей час влада? Де от були поліціянти? Та з якої взагалі радості? А якщо це п'ять тисяч. Зберуться докупи, і з них там відкинемо жінок дітей, і хай там залишиться тисяча оцих лбів московського патріархату, а їм в Почаївській ларві лаврять. Чуєш, як, як гарно оговорився: в Почаївській Лярві. Видадуть кожному по окрему і по ящику ручних гранат. І що ми получимо? Батальйон, п'ятнашка в Почаєві. Прямо от, ну в тилу у себе получим ополченців. Ну, взагалі, хтось про це думає. Взагалі, хтось от, взагалі от, ну реагує на це. Як ви пустили всю історію на самотюк, хай йдуть. Ну, я не розумію. Це, от, ну, це страшна історія. Мені мені насправді здається, що це от э, росіяни таким чином, нашу владу от, за ті от, э, желізні шарики э, трогають там. Все нормально, вони взагалі присутні, чи це просто міф? От, ну, є у влади? Ні, нема. О, дивися, п'ять штук зібралось і почесало через дві області, і хоч бихни, ніхто їм нічого зробити не може. Як так нічого ніхто зробити не може? На фотках я дивлюся, а там здоровенні, блін. Лби, блін. А ви що взагалі, товариші ЛБИ? Ви що забули там, ну, хресний хід? Воюючій країні? Московського патріархату? Тобто прибічники нашого ворога влаштовують свята у нас в, в тилу. Великолепно. Великолепно. Дайте спокій. Товариші провладні от, політики, якщо у вас от, в організмі знаходять якусь болячку, ні в якому разі її не лікуйте. Дайте їй жити, вона має право на життя. Логічно? Логічно? Логічно. Да? Давай на гарній новині завершимо. От речник Одеської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Брачук повідомляє про підрив автобердянського колаборанта Олександра Колеснікова, це так званий начальник місцевого ДАІ. У нас же ж ДАІ вже немає, але да. от в окупантів і досі Державтоінспекція. Я вже навіть думав, що і забув, як вона називається, але пам'ятаю. Ну, власне, робота... ну, на да. Да, власне, це робота партизанів. І це от я бачу плюс, що ми на окупованих територіях не складаємо зброю. І тому от на цій приємно позитивній ноті я і пропоную. Так, Бачиш, програму. на окупованих не складаємо, а в тилу от шабаш. Да. Така от дивна історія. Така от картина дня сьогодні. Дякую, що дивилися. Зустрінемося вже в понеділок, на цьому ж місці, в цей же час, на цій же хвилі, на цій же частоті. Не перемикайте, залишайтеся. Всім гарного настрою, гарних вихідних. До зустрічі!